Політолог Олег Лісний приєднується зараз до нашого ефіру. Пане Олеже, я вітаю вас. Добрий день. Пане Олеже, ось тут, мабуть, потрібні певні розтлумачення, в якому етапі зараз перебуває ось цей повітряний трек, літаковий трек перемовин, тому що одразу після рішення про танки, пам'ятаємо, тоді міністр закордонних справ України сказав, ну все, час говорити про літаки, і ми цю сторінку відкриваємо. І нібито на той момент і світова преса писала, що певні розмови і консультації вже відбувалися, але от минуло кілька тижнів, а відбулися навіть вояжі президента Зеленського, плідні, здається, серйозні, тому що дуже багато зустрічей відбулося, багато важливих заяв прозвучали, але заяви про авіацію і про літаки стають дедалі більш плутаними. Чому? Ну, якщо ми згадаємо, що було з Хаймерсами, було те саме приблизно, що не можуть давати. Потім навіть не в Хаймерси, я так думаю, що Петріот були дуже схожі з нинішньою ситуацією, тому що казали, що не дадуть, тому що там повинні бути оператори із НАТО, а НАТО не хоче вступати в війну. Тобто тут в будь-якому випадку буде плутанина, тому що йде переговорний процес, і ми з вами бачимо вершину айсберга. Я бачу, що відчуваю, що йде дуже інтенсивна робота як на рівні президента, так і на рівні відповідних міністерств і міністрів. І цей шлях буде непростим, тому що вже якби немає страху ескалації, який раніше був перед цивілізованим Заходом, але ще й немає рішення, от скажу, може парадоксально, дуже швидко закінчувати війну. Можливо, у нас є, як мої деякі колеги кажуть, така думка, щоб грати вдовгу, щоб збіглися дві ситуації, коли виснажиться Росія і коли виснажиться російська армія. І це в одну точку зійдеться. А це не одне й те ж? Ну, в економічному сенсі тоді, я по-іншому кажу, тому що так, це одне і те саме, тому що це продовження політики, армія, да? Але я тут упустив цей момент, що економічний і військовий точки, якщо зійдуться в мінусі, то тоді Росія рухне і повинен рухнути, як наскільки я чую зараз деяких і зарубіжних експертів, і наших, що основне, щоб рухнув режим. Тому що якщо буде просто перемога наша, ну це зрозуміло, що вона не просто буде, да? І залишиться Росія в тих межах, що є, і з тим очільником, що є, то війна відновиться через дуже... А от якщо межі, які є, але керівник інший, це інший режим чи це те ж саме, це продовження? Як на мене, то режим повинен рухнути, не змінитися Путіна Навальний, да, що там виходить, тому що це ж той же імперіаліст, тільки помолодше і буде жити довше, да, можливо. Тому тут дуже багато, взагалі ситуація заплутана, тому що війну дуже, як кажуть, легко розпочати, а завершити дуже важко. І не ми її розпочали, це факт. Пане Олеже, от можна я тоді таким курсивом підкреслю, що ви гадаєте, що фінал і для світу прийнятний і можливий для того, щоб якось будувати перспективу, це таке взагалі перезаснування російської держави або в інших територіальних межах, або просто взагалі з інакшим устроєм, коли обнуляється державне існування, не просто вибори, не просто передача влади, а от якась абсолютно інакша історія, так? Я думаю, що ще ні, але на цьому шляху, на шляху усвідомлення до цього, Захід рухається, як на мене, в потрібному напрямку. Але повільніше, чим би нам хотілося. Тому що, як для мене, це те, що ви назвали, це ідеальна картина. Тому що це наші кордони дуже великі з цією державою і дуже складна історія в різних епохах. Тому нам треба, щоб це був безпечний сусід, а як на мене, сусіди. Пане Олеже, але повертаючись до літаків, ось ми пам'ятаємо, який рішучий крок зробила Польща свого часу, заявивши першою, заявивши першою, що дасть танки Україні, готова дати, і тиснувши таким чином на уряд Німеччини, на Америку, Британія, як стала лідеркою. От сьогодні, коли йдеться про літаки, фактично всі країни вже починають говорити, НАТО має вирішити.
Польщі, то от із Польщі саме такі сигнали звучать, і із інших країн. Ну, як на мене, це природньо, тому що НАТО повинно вже визначитися від балачок і незрозумілих реакцій на ракети, наприклад, які літають на натівською територією, так, до того, щоб бути дійсно не тільки політичним союзом, а військово-політичним. Тобто військово-політичний – це трошки більше, ніж те, що вони роблять. Тобто це набагато більше. І зрозуміло, що кожен член НАТО апелює до спільноти, тому що вони ухвалюють рішення разом і хочуть, щоб вони були ефективними. Тому що саме Польща, вона усвідомлює небезпеку, на відміну від тих країн, які дуже далеко від Росії і від війни. І тому хочеться, щоб цей був і відповідальність колективна, і внесок колективний. Тому тут природньо, але нас це не зовсім влаштовує, тобто зовсім не влаштовує, тому що це час. Проте я думаю, що, наприклад, ну, я не знаю нічого, але от гіпотетично можна уявити, що будуть приємні заяви, можливо, і в сенсі авіо, скажімо, сенсі, це від візиту президента Сполучених Штатів у Польщу. Тому що дуже багато очікують саме від того, що він там скаже. Можливо, якраз там всі списи вже зламаються і скажуть, що можна. Тобто, давайте, ну, як і минулий раз з танками було. Що пане Олеже, дуже... а хто? Тільки Америка здатна давати ці літаки? Тому що, дивіться, Польща заявляє зараз, що так, літаки дуже потрібні, але це НАТО повинно вирішити. Ми не можемо, ми не будемо перші. Ми кажуть поляки, не цього разу. Нідерланди уже раніше заявляли, що ми готові, коли Україна звернеться до нас офіційно, тільки потрібен дозвіл виробників, тобто дозвіл Сполучених Штатів Америки. Зараз уже дещо коригують Нідерланди свою позицію, кажучи, що не так уже багато у нас цих літаків, які ми можемо дати. Взагалі це складна історія. Треба навчатися, треба інфраструктуру. Так, ми нібито готові, але й дозволу поки немає. Ну, Україна вже звернулася до них офіційно. Статують принаймні, так? Ніби дотримуєте слова, але от зараз виявляються інші нюанси. І це нормально, що виявляються ці нюанси, бо дійсно ситуація дуже складна і заплутана. У Сполучених Штатах Америки є ну, свої нюанси, тому що вже заявляв навіть Байден, що нам літаки потрібні для своїх потреб. У нас свої загрози існують, і ті літаки, які тут, залишаться тут. Ну, дивіться, я думаю, що я не впевнений в тому, що Сполучені Штати – це та країна, яка задає тон. Якщо вона скаже «давайте», то оці всі нюанси, які зараз обговорюються, вони відпадуть. І я думаю, що риторика президента Сполучених Штатів, вона теж не є сталою, вона іноді змінюється в позитивному сенсі до нас. І про танки теж у нього були неоднозначні певні заяви свого часу, але потім склалося так, як склалося. І я думаю, що Сполучені Штати усвідомлюють всередині, як кажуть, як в душі, що це війна не тільки Росії з Україною. Ні, це цивілізований світ проти темряви. І тому я впевнений в тому, що Сполучені Штати дуже хворіють Афганістаном, тому що вони там втрапили в дуже велику халепу, яка чорною плямою на цьому білому костюмі президента Сполучених Штатів. Їм ще одна пляма наперед виборами, вона не потрібна. Тому Сполучені Штати, я думаю, зроблять правильні висновки і підштовхнуть наших партнерів до того, щоб вони зробили правильне, єдине правильне рішення. Причому ж я думаю, що ще можна підштовхнути, наприклад, певних наших союзників до проміжного рішення. Наприклад, та ж Польща, якщо не помиляюсь, мала нам передати свого часу Міги і Су. Тому, можливо, на нинішньому етапі, поки наші пілоти вчаться, а наші пілоти вчаться за кордоном володіти і технікою, і не тільки пілоти, і відповідні служби там вчаться. Тому, можливо, такий проміжний варіант, тому що на цих літаках, так, Мігах, нам не треба вчитися. Вони модернізовані, вони зараз конче необхідні. Тому це дуже-дуже заплутана історія. Але ми повинні зрозуміти, що в цій війні простих історій не буде. Ми